Менше 2 місяців тому на Закарпатті лютував буревій, що не на жарт налякав місцевих. 16-17 вересня в Рахівському і Тячівському районах внаслідок сильного вітру повалило тисячі дерев, знищено більше 1000 гектарів лісу. 4 держлісгоспам цих районів вітролом наніс збитків на загальну суму 76 мільйонів гривень. Чи не найбільше постраждала територія Великобичківського лісгоспу? Шкоду підрахувати і зараз ще остаточно неможливо, але вітрували практично 90-95% вже обстежені. По даному підрахунку більше 500 гектарів у нас є пошкоджено вітром лісу, з них близько половини є суцільно пошкоджено. За інформацією Великобичківського ЛМГ, потужний бурелом повалив і зламав майже 54 тисячі кубічних метрів деревини. До ліквідації наслідків негоди приступили не одразу. Після оформлення всіх документів пошкоджені ділянки пустили у розробку. Повалену деревину почали заготовляти підприємці. Уже видно, що побудували дорогу, зараз швидко стараються освоїти. Ну, добре, що хоча б ближній ліс забереться, бо той, що буде у верхах, ну, більшість з нього, на жаль, згниє. Його освоїти, таку кількість, як тепер упало, ну, практично не представиться можливим. За словами майстра лісозаготівель товариства ВГСМ, така деревина дуже швидко псується. І якщо серед поваленої деревини зараз ще є ділова, то за кілька місяців залишиться тільки дров'яна. Тож лісозаготівлю такої сировини варто зробити ще до початку зими. У зимі, навіть по правилах техніки безпеки, не можна розробляти вітрувально-бореломні лісосики. Вони є небезпечні. Це ж незвичайна лісосіка. Ну, тим більше, якщо подивитися, от ми бачимо перед нами який схил. На такому схилі, в принципі, і важко працювати в звичайну пору, а у зимі, а ще на вітровалах, то просто нереально. Таких збитків, як осінній вітровал, лісу не можуть завдати ні крадіжки дров, ні браконьєрські вирубки. Все ж підприємці допомагають ліквідовувати наслідки негоди, де це можливо, мінімально компенсовуючи втрати від негоди. А навесні наступного року лісництва на місці знищених дерев обіцяють висадити молоді насадження.